Ланцюгова реакція пішла. Пліч-опліч стало спочатку усе місто, а згодом і області. Живий український ланцюг вранці першого Шевченкового дня читав поезію Кобзаря. Таким чином хотіли показати, попри все, країна таки єдина. Хто придумав подібну акцію, не знають, проте підтримали її тисячі українців. А власне, сама акція народилася не з думок якихось чиновників чи посадовців. В одному з обласних центрів Центральної України одна звичайна людина на Майдані прийшла до організаторів і запропонувала таку ідею. Всіх є одна мета, всіх є одна ціль – не допустити розколу України, показати єдність українського народу, тому що завдяки подіям, які відбулись протягом останніх 3 місяців, ми дійсно себе відчували єдиною нацією. Так багатомовною, так багатоконфесійною, так багатокультурною, але єдиним українським народом.